івент. І єдине, що ще я хочу попросити, особливо active guys, якщо ви бачите, що хтось приєднується, просто попрошу додавати, типу натискати admit, тому що так, як я буду презентувати, я не зможу бачити, що хтось приєднується. Дякую, Зіновій. Добре, тоді пропоную почати. Я зараз поширю свій екран, дайте мені знати, коли ви будете його бачити. І ми починаємо. Так як в нас невелика аудиторія, я не хотів би це робити як просто презентація. Якщо у вас є якісь питання або якісь примітки, то просто можете анмютити себе і питати, включати мікрофон, питати. Якщо знаєш, що це питання, відповідь на це питання буде на якомусь з наступних слайдів, то я залишу за собою право перенести це питання, але в цілому, типу, зупиняйте, перебивайте, можемо, ну, типу, відкривати спілкування. Це не якась там корпоративна презентація, де всі повинні уважно слухати і тихо сидіти. Добре, ми починаємо перший івент, і на початку я скажу в двох словах про себе, потім розкажу про структуру ком'юніті, також про структуру івенту. Це в нас займе буквально 5 хвилин, я сподіваюся. Моє ім'я Едуард Шлепецький, я народився в Ужгороді, я українець, але вже 8-й рік проживаю в Словаччині, де в мене є своя компанія, яка називається active.eu. Я являюсь UiPath MVP, Most Valuable Professional в роках 2020 і 2021. В мене є свій подкаст, який називається AutomationImpact.io, він англійською. Займаюся автоматизацією з 2014 року і працював для цих компаній. Для простоти можете мене називати просто Ed. Так мене називають ці друзі, колеги, тому, ну, типу, без церемонності, просто Ed. Разом з командою в нас більше 300 роботів вже в продукції і по SAP, і по іншим технологіям, іншим процесам і так далі. Тому за собою маємо досить великий досвід роботи із UiPath і в цілому в автоматизації. Говорячи про ком'юніті, хотілося б показати цей слайд. Я пам'ятаю, що в нас івент український, тому я кожну фразу перевів. Там була якась... хтось намагався щось сказати або спитати? Добре, здалось. Рухаємось далі. Говорячи про цінності і про values, варто пам'ятати, що це не якісь корпоративні презентації, це ком'юніті. І в ком'юніті дуже важлива ваша активність. І хотілося б просто зробити декілька таких values, цінностей, які в нас активно працюють в Словаччині, активно працюють в всіх інших ком'юніті. Перше – це be bold, або я найкраще, як це міг перевести, це сміливі. Я все писав в множині просто тому, щоб не переписувати будь сміливий, смілива. І так, як в українській мові воно є, я все писав в множині. А намагайтеся отримати більше, не соромтесь. Типу, це все відбувається для вас, це не відбувається для мене і не для галочки, що, типу, ми щось зробили, так само, як це не комерційний івент. Тобто ми не очікуємо якихось грошей, внесків, ми це не монетизуємо, це більше, ну, типу, for fun, щоб розважатись, щоб вивчати щось нове, ділитись знаннями. Be humble або скромні. Вберіться безкорисно, типу, не намагайтесь також. Ми не намагаємось тут робити якийсь бізнес, не рекламуйте якісь штуки і так далі. І якщо ви круті в чомусь, якщо хочете цим поділитись, то в ком'юніті зазвичай не очікуєте від цього, ну, якусь монетизацію. Хоча це також можливо, якщо хтось зацікавиться, вони можуть потім до вас звертатись. Be immersed або допитливі, цікавитись та покращуєтесь. Типу, ми для цього створимо разом з вами платформу, де ви зможете номінувати якісь теми для вивчення, так само, як презентувати їх іншим. Be fast або швидкі, дійте злагоджено. Типу, в нас і сьогодні буде дуже багато можливостей для інтеракції, тому було б круто, якщо ви будете активно включатись. Have fun, take it easy, хочеться ще додати. Типу, ми всі вчимось, тут немає когось одного, хто найкращий від усіх, тут немає якихось... Ну, ми всі вчимось, і я впевнений, що в кожного з нас, з кожного з вас я міг би чомусь навчитись так само, як я вірю, що є якісь маленькі фішки, які я міг би навчити вас, тому ми переходимо до останнього пункту, це be collaborative, давайте працювати разом і розвивати цю ком'юніті разом. Стосовно ком'юніті, ми зараз зустрічаємось під, якби,
під кришою львівської UFAV ком'юніті, і трошки про саму ком'юніті. Ми плануємо робити івенти не рідше, ніж кожні 3 місяці. Якщо буде багато контенту, будемо робити частіше. Робити будемо для розробників та для людей з бізнесу, і для такої аудиторії. Ви завжди зможете наперед прочитати, дізнатись про івент. Формат зараз онлайн, але хотіли б восени провести офлайн івент, тобто знайдемо десь місце, прилечу з Словаччини, типу, давайте побачимо один одного, тим більше, що ком'юніті у Львові досить велика. Поки івенти онлайн, звичайно ж, всі, хто з інших регіонів, я думаю, welcome to join. Ласкаво просимо. Наші друзі з Києва, я тут залишаю лінк, як я згадував, ми будемо активно співпрацювати, і хотілося б не давати той самий контент, тому ми будемо активно співпрацювати так, щоб обидві ком'юніті розвивались, де будуть онлайн-івенти, ви можете це все, підключатися і на ту ком'юніті, де будуть офлайн-івенти, то будемо їздити, будемо бачити, як все це буде розвиватись. Як ти можеш взяти участь чи допомогти? Тому що ком'юніті – це не тільки отримувати, але й давати. Перше – це будь активний сьогодні. Сьогодні буде дуже багато чого відбуватися. Я вам зараз покажу на наступних і слайдах, і вже ми будемо переходити на інтерактивну частину. Не будьте реактивними, але дійсно підключайтесь. І це не тільки сьогодні, а взагалі в цілому будь-які ідеї, будь-які побажання, відкрито говоріть. Поділись, буде круто, якщо нас зараз 20, 19, буде круто, якщо наступного разу у нас буде там людей 40, 50 і так далі, якраз 20 зараз підключається. Тому було б круто, якщо ви поділитесь наступного разу із іншими цим івентом. Потім наступний пункт, який хочеться згадати, контент. Якщо у вас є знання і ви хочете цим ділитись, для мене, будучи MVP за ці 2 роки, я досить сильно покращив свої ораторські здібності, я можу сказати, хоча це перший в моєму житті івент, де я його веду українською мовою, і я вже досить довгий час не розмовляю українською, тому для мене це також new experience, але в цілому мені здається, що ком'юніті – це така атмосфера, де не страшно фейлити, не страшно, якщо у вас навіть ви давно хотіли спробувати себе в презентуванні ще чомусь, то це дуже лояльна аудиторія, де дійсно, якщо у вас є якісь побажання або якась тема, якою ви хочете поділитись, ми б з радістю дали вам для цього змогу, площадку, все-все безкоштовно, щоб ви себе реалізували як спікер, можемо там фідбек організувати і так далі. Тому якщо є якийсь контент, також ласкаво просимо. Простір для івенту – це вже більш такі практичні штуки. Якщо у вас є крутий офіс, де можна робити конференції, дайте знати, ми зробимо. Ми прийдемо до вас і в вас можемо зробити той івент. В нас він також є, тому це більш на майбутнє. Ми будемо рости. І з цим поєднане також, якщо у вас є якісь інші скіли, де, якби, наприклад, ми будемо робити офлайн-івент, і хтось може зробити нам гарні фотографії, промо-картинки, бутери чи ще щось, канапки, то також you are welcome. Ми всі можемо контриб'ютити різними способами. Потім план на сьогодні. Тут вже ми поступово будемо переходити не тільки до презентації, але й до більш інтерактивних частин. Я зараз покажу також, що нас чекає. Перших 5 хвилин, поки ми йдемо за планом, перші 5 хвилин ми вітаємося і чекали тих, хто запізнюється. Наступні 10 хвилин, поки все ще Ед показує слайди, щось розказує. Це те, що відбувається зараз. Потім у нас буде перша інтерактивна частина. Хто є хто? Дуже круто на онлайн-івентах в нас працює. Ми зараз відправимо таку форму, і тут є декілька питань. Повне ім'я – up to you. Не хочете писати ім'я – залишайте це пустим. Тобто це не обов'язкове поле. Що для нас цікаво – ваша позиція, як довго ви в RPA-бізнесі. Я просто там клікав і дивився, як воно працює, поки не відправив. Як довго працюєте в RPA-бізнесі, як добре ви володієте англійською, для того, щоб розуміти, чи варто потім робити івенти також в англійській мові. І ми можемо, як MVP, я міг би покликати колег з Німеччини, з Америки, з Індії, також презентувати різні теми, які для вас могли бути цікаві. Які у вас очікування від ком'юніті, нові знання, знайомства, можливо, нова робота, хочу ділитися знаннями, хочу допомагати розвивати, або щось інше, whatever you write there, up to you.
І інше, що завгодно, що приходить в голову, можете туди написати. Цікаво буде. Ім'я ми не будемо показувати. Всі інші моменти ми покажемо, типу, в статистиці. В нас будуть такі гарні пай-чарт, де ми побачимо, хто ми і хто в нас сьогодні прийшов. Це буде буквально через 2-3 хвилинки. Повертаючись до слайдів, основна частина, на якій ми і на якій ви зможете виграти футболку, це є «Формуємо ком'юніті разом». Яким чином це буде відбуватись? Я створив досить інтерактивний борд, в якому ми пройдемо по 6 основних етап RPA-проекту, які є «Enablement», «Setup», «Management». І тут я переводив українською, щоб було більш зрозуміло. «Identify», «Assess», «Select», «Define», «Document Capture», «Design», «Develop», «Test», «Deploy», «Operate», «Improve», або будь-що, що прийде вам в голову, ми будемо брейнстормити разом два аспекти. Перший, що ви б хотіли дізнатись, типу, що ви хотіли дізнатись на кожній з цих етапів. Ви просто зможете, я потім ще раз покажу, берете sticky note, пишете своє ім'я і внизу зможете додавати свої ідеї. І в кінці в нас буде крутий борд з багато ідеями для ком'юніті-івентів, який ми потім після вже пост-івент зробимо голосування, де ви зможете проголосувати за цікаві вам теми. А також внизу те саме, тільки якими темами ви можете поділитись в цій категорії. Це буде основна частина, ми будемо, типу, на кожну колонку в нас буде 3-4 хвилини, будемо разом брейнстормити, додавати ці всі моменти. А це в нас займе біля півгодини. І в кінці в нас залишається 10 хвилин, протягом яких ми просто обміняємось фідбеком, буде відкрита дискусія. Якщо вас цікавить щось по MVP, якщо хтось, може, хоче стати MVP або цікавлять якісь моменти по ком'юніті, я буду радий відповісти. Стосовно футболки, як отримати футболку? У нас є три категорії. Перший – це допитливий генератор ідей. Людина, яка запропонує найбільшу кількість тем для ком'юніті, тобто, ви напишете своє ім'я і потім, ну, типу, на кожній із категорій ви будете додавати якісь теми. Ми це потім все порахуємо. І людина, яка запропонує найбільшу кількість ідей, які вас цікавлять, тобто, якщо ви будете активно підключатись, ви отримаєте футболку. Це перша категорія. Друга категорія – це найцікавіша тема. Незалежно від того, скільки тем ви напишете, якщо ви напишете хоча б одну і за цю тему проголосують багато людей, то ви отримуєте футболку як за найцікавішу тему. І третя – генератор контенту, тобто людина, яка запропонує найбільшу кількість тем, якими вона може поділитись, має найвищу вірогідність презентувати на нашому наступному івенті і також отримує футболку UEPAF. Тому ми даємо 3 UEPAF футболки і, в принципі, можемо почати. Перед тим, як почнемо, якщо у вас є будь-які питання, можете задати зараз. Я тим часом організую лінк на форму. І ми можемо починати. Рекордне ми відключаємо, ми дозволяємо всім приєднатись. І давайте побачимо, хто є хто. Я лінк додам сюди в чат. Тобто ви можете його вже зараз відкривати, бачити, і я перейду так само за цим лінком і виповню це за себе. Ім'я ще раз optional, тому я залишаю це up to you. Хочете, можете писати, хочете, можете не писати. Я хотів би кожного попросити зробити це, тому що нас буде краще розуміння, хто є хто в аудиторії, і буде простіше потім формувати якісь групи, якщо потрібно. Добре. На даний момент поки виглядає... Добре, в нас вже є дві відповіді. І ми почекаємо, ну, типу, в нас 20 людей, тому почекаємо хоча б 15-20 відповідей. Не чекайте, що хтось інший заповнить, давайте разом дивитися. У нас потім будуть отакі круті пай-чарти, де ми будемо бачити, хто є хто, і більше дізнаємось про те, яка в нас взагалі ком'юніті. Цікаво те, що багато людей пишуть, що вони вільно спілкуються, що даватиме нам змогу в майбутньому організовувати івенти також англійською мовою і приєднувати для цього також людей з-за кордону, як тих, які презентують, так само, можливо, хтось захоче завітати до нас і дізнатись про теми, які ми презентуватимемо. У нас є 13 відповідей. Давайте все-таки доб'ємо хоча б 18 і в ідеалі, якщо ми всі заповнимо. Знову ж таки, імена optional, не обов'язково їх писати. Хочете, пишіть, не хочете, не пишіть. Це більше
формальна інформація. Інше поки також ніхто не сильно не поспішає, але це ок. У нас є 16 відповідей, і ми швиденько зараз почекаємо 18 відповідей. Круто, я дякую за участь. Ми зараз швидко пройдемось по відповідям, 19, тобто є якісь двоє людей, які поки не додали відповіді, але я впевнений, що вони от-от вже з'являться. Добре, 19 відповідей, я зроблю рефреш, можемо пройтись по відповідям. В нас більшість – це розробники, є також двоє людей з менеджменту і двоє людей, які кажуть others, і others – це RPA lead, team lead. Тобто в нас є два ліди, які б я також певно відніс в якійсь мірі до менеджменту пізніше, але good to know. Потім, як довго в RPA бізнесі, досить така рівна картина, я б сказав, 6 людей в цьому бізнесі більше 3 років, декілька людей між 2 і 3 роки, четверо людей між 1 і 2 роки і менше року четверо людей. Тому я бачу, що досить досвідчена аудиторія, що дійсно круто. Більшість людей спілкується вільно англійською, тобто в майбутньому можна також проводити івенти англійською мовою. Вау, дякую, гарно, у нас є всі 21, або хтось заповнив двічі, або дійсно кожен приєднався, що дуже круто. Ми зможемо робити івенти також англійською мовою, ми заздалегідь будемо попереджувати, ми навіть, можливо, в кінці спитаємо, чи було б у вас, ну, чи б ви хотіли більше, щоб воно було українською, або я знаю, що в нас є ще цей топік, ну, типу, тема українсько-російська, можемо, в принципі, і той мовою, і так само англійською. І так, що стосується, хто що шукає від ком'юніті, тут в нас було, ну, багато різних, можна було вибирати варіантів, і всі прийшли за новими знайомствами, потім багато людей, це дуже круто, хочуть розвивати і хочуть отримувати нові знання, це, в принципі, основна ціль ком'юніті, це вчитись і ділитись знаннями, і потім в нас є ще дві категорії додатково, це допомагати розвивати ком'юніті, окей, зрозуміло. У нас є 9 людей, які хочуть презентувати, ділитися знаннями, і є люди, які відкриті до нових пропозицій. Якщо відкриті до нових пропозицій, можете кидати мені на пошту. В нас зараз є відкриті позиції, але івент не для цього, тому we are moving on. І others просто out of curiosity. Давайте подивимось, що... Come on. 21. Other... Був нові знання, хочу допомагати розвивати. Я зараз не знаходжу адер, тому пізніше я спробую знайти і потім дам знати. Інше, a bit of everything, даєш 10K інженери в Україні? Даю. тому right in 10K depends what and depends for what time frame. Але так, якщо відповідати коротко на питання, так, даю. Окей. Добре, це про ком'юніті. Ми зараз 2 хвилини відстаємо від графіку, що в принципі окейно. Ми будемо починати з цією платформою, що зараз буде відбуватись. Invite people, visitor link. Ми згенеруємо visitor link, де member effective. Anyone with a link can edit. Ми генеруємо link. І я так розумію, що за пару секунд ви зможете зайти. Я кидаю лінк в чат. Спробуйте відкрити, воно повинно вас пустити без реєстрації. Заходьте по лінку, поки я тут сам. Добре, пішли різні тварини внизу. Це означає, що ви додаєтесь анонімно. Що буде зараз відбуватись? Давайте я в 2-3 хвилинах поясню. Я радий, що ви змогли зайти. Дайте мені 2-3 хвилинки, я поясню, що буде відбуватись. І let's start to mess around. Як воно буде відбуватись? На секундочку, я ще попрошу подивитись на мій екран. В нас є така собі таблиця, можна сказати. В нас є 7 колонок. І в цих 7 колонок ми будемо виділяти 3 хвилини
на верхню частину, де ви писатимете, будь ласка, починайте завжди, я зроблю приклад. Я візьму один sticky note, ви можете вибрати будь-який колір, який вам подобається. Пишіть спочатку своє ім'я і внизу пишіть теми, які вас цікавлять. Наприклад, по enablement, setup and management, це скоріше ведення проекту. Я буду завжди на початку кожної теми давати коротке інтро, про що саме ця категорія. 3 хвилини ми пишемо, що нас цікавить, і 1 хвилину потім внизу ті люди, які хотіли б щось презентувати, вони пишуть сюди, щоб вони могли по цій темі презентувати. Тут вверху є таймер, я буду завжди включати таймер, тому ви будете бачити, скільки часу у вас ще залишається на цій ідеї. Ми не будемо дуже строгі з цим, тому плюс-мінус декілька секунд, це окей. Це більше просто, щоб ми не втратили, якби... Щоб ми дійсно помістились в 1 годину, тому що я знаю, що хтось з вас ще потім йтиме на інші мітинги, але це саме та основна частина, де я хотів би не просто приходити на івент і казати, от, я вмію там будувати роботів в студії або розказати вам про студію X. Я хотів би, щоб ви могли самі вибрати, про що вам цікаво, і після цього вже пост-івент ми створимо велику форму Microsoft, де ви зможете проголосувати за круті ідеї. Зараз я почну перший таймер на 3 хвилини, і ви можете брати отут вліво sticky notes, ліпити їх в верхню частину і починати писати, що вам цікаво в темі менеджменту чи в setup, management, enablement. Я знизу це переводив. Перша тема – це початок проєкту, структура проєкту, менеджмент, team ліди, співпраця з стейкхолдерами, whatever. Let's start. Тому зараз беріть стікери і можете писати. Не забувайте додавати ім'я, тому що ми потім бажано з ініціалом, ну там Юрій якийсь там, або Ед там Шлепецький, тому що коли ви виграєте футболку, то нам ще треба вас потім якось ідентифікувати і знайти. Розмір стікерів можна міняти, тому ви можете спокійно їх міняти, міняти також розмір тексту, якщо хочете. Після самого івенту ми ще форму потім десь на пару годин залишимо відкриту. Ми заблокуємо основні картки, щоб, наприклад, я не міг видалити картку комусь іншому. Я сподіваюся, ви цього не будете робити, але не всяк випадок. І ви все ще зможете там до кінця дня дописати якісь теми, якщо ви не встигнете. Це більше просто, щоб, щоб ми зробили якийсь формат вже зараз. На даний момент я бачу вже... Декілька людей пишуть, багато людей виглядає, як думають, і круто, що люди вже почали писати і в інші колонки. Пам'ятайте, що ми до інших колонок також будемо переходити, тому було б круто зосереджуватись на саме ту колонку, в якій ми зараз всі знаходимось, і поступово разом ми будемо проходити. Ми цю інформацію, яка є в нас, ця інформація, яка зараз є в нас, ми також поділимось з київською ком'юніті, щоб ми не пересікалися в темах. Я бачив, що в нас додалась ще одна людина, якщо я не помиляюсь, це була Євгенія. Євгенія, що ми зараз робимо? В чаті є лінк, де ми разом, ми тільки-тільки почали, тому все ще можна приєднатись. Ми пропонуємо різні теми, які потім будуть розбиратись на ком'юніті. Тому переходьте за лінком, і ви можете... Я зараз поясню на наступній колонці, що ми будемо робити. Ви дуже вчасно приєднались. Окей-док. Добре, в нас залишається останні 10 секунд, і в нас є поки 4 активних людей в першій колонці. Я відразу почну таймер на другу частину. Тобто зараз... Тут ми писали, які теми нам цікаві, і зараз ми переходимо до другої частини, ми будемо писати, якими темами ми могли б
поділитись в цій категорії. Нагадаю, що ми спілкуємось про початок проекту, структуру проекту, менеджмент і так далі. Багато речей, які ми робимо в цьому етапі, це так званий Center of Excellence Enablement. І в нас є цілий, ціла програма, де ми будуємо стейкхолдер менеджмент, пропонуємо, які тули використовувати і так далі. Тому можете дописати, що чим ви хотіли б поділитись. До нас приєднався також Денис. Привіт. Що ми зараз робимо? В чаті ти знайдеш лінк останній на Mural. Якщо випадково ти не можеш знайти лінк, дай знати, ми його ще раз відправимо. І через секунд 20 я буду пояснювати, що ми там робимо, тому ти дуже вчасно до нас приєднався. Окей, добре. В нас залишається останні 5 секунд на першу колонку, і ми поступово переходимо на другу колонку. Друга колонка відноситься до, я швидко поясню, друга колонка відноситься до Identify, Assess, Select, тобто як ми шукаємо хороших кандидатів на автоматизацію в компанії. Як, чи використовується, так, Євгенія спитала, чи можна надіслати лінк, і давайте перед тим, як ми продовжимо, давайте ще раз вкладемо лінк. Here you go. Добре, ми зараз починаємо другу колонку, як шукати процеси, як правильно їх вибирати. Можливо, хтось вже використовує якісь тули, можливо, в когось вже є досвід process mining, task capture, task mining, інші альтернативні тули. Починаємо 3 хвилини, і так як у нас багато девелоперів, я, в мене є такі догадки, що може ми це все закінчимо швидше, але давайте накидаємо теми. Тому наступне, це ми пишемо, для тих, хто тільки-тільки приєднався, наліво ви можете бачити, у мене також на екрані є панель, в якій я можу взяти sticky note, пишемо своє ім'я і пишемо в верхній частині, про які теми цікаво було почути в ком'юніті. І коли ми це сформуємо, в нас буде голосування, і люди, які запропонують найбільше ідей, або ідея, яка отримає найбільше голосів, або людина, яка запропонує більше тем для презентування, отримує є всього 3 футболки, і отримують, троє людей отримують 3 футболки. Якщо є якісь питання, поки ми це робимо, feel free to approach, можете питати, можете, це не тільки, знову ж таки, це інтерактивна частина, інтерактивна вона в всіх аспектах, можна також спілкуватись під час цього. Якщо ви вже закінчили тему зверху, ви можете внизу пропонувати, що ви могли розказати про цю тему. В нас, наприклад, є досить цікава практика з People Awareness Sessions, де ми за місяць, за два, без тулів, як Process Mining і так далі, в клієнта ідентифікували більше 140 процесів на автоматизацію. Є досить прозора і, мені здається, легка структура цих сесій. Це робляться воркшопи в клієнта, які дуже прості, і відразу з'являється Return of Investment Calculation, типу, де люди можуть оцінити дані процеси. Окей, наскільки я бачу, в нас не так багато тем в цій частині зверху, тому я пропоную останню хвилину зараз виділити на те, хто може чим поділитись. Ми переходимо в нижню частину, і так само, чим ви могли би поділитись в темі ідентифікація процесів, оцінка, пріоритизація, поширення знань в компанії, так званий People Awareness. Особисто я міг би поділитись структурою People Awareness Strategy, вона називається. Як збирати круті процеси для автоматизації. Окей. Я бачу, що друга колонка, це досить очікувано, так як в нас багато розробників, а друга колонка не так багато відповідей. Я поки заблокую відповіді в перших 2 колонках, і ми, або тільки в першій поки, і ми переходимо до третьої частини. Третя частина, знову ж таки, я бачу, що приєднувалось
двоє людей. Якщо якісь питання, питайте, поки наче виглядає, наче ми розуміємо, як користуватись тулом. Третя частина – це define, document and capture. Типу, як ми документуємо процеси, як ми робимо PDD або blueprint, whatever you call it, як документуються ці процеси, як вони описуються, як можна найшвидше типу, закепчурити процес, щоб потім його було легко девелопити. Тому ви можете зараз переходити і писати писати коментарі по поводу define, document and capture. In the meantime, I see Christina, you have joined our meeting as promised earlier that the meeting would be in local language. I see you are muted, so can you hear me and can you see what's happening on the screen? Yeah, I can hear you. Hello, so, Edward. Yeah, we have fun here. We are going through, like, I would just quickly tell you what we are doing. We are going through each of the phases of automation lifecycle, and we are collecting the ideas of what our community would like to learn about the UiPath technology or methodology of implementation. I will keep on leading the event in local language, but just to give you an understanding of what's happening. So we are now brainstorming, and after the brainstorming, we will have also the offline voting where people will be able to pick the subject or the topic for the next event. So this is what's currently happening. Yeah, that looks great. Please keep on in local language. Thank you. Yeah. If you are interested, you can learn also some local stuff, but we will continue in Ukrainian. Thanks for checking in and being with us. So cheers. Be with us, up to you, but we continue in local. If you are interested in something, just feel free to ask. Yet we are quite silent group. Okay. Добре. Тоді продовжуємо з define, document and capture. Мені цікаво взагалі, хто з вас вже користувався. Я можу догадуватись, що багато з вас вже користувались task capture. І мені цікаво, чи хтось з вас вже користувався task mining, так як це досить свіжа технологія. Мені цікаво поспілкуватись про task mining, також про process mining. Good. Я бачу, що ми вже не так активні в цій категорії, тому давайте зараз виділимо одну хвилину для того, щоб запропонувати, щоб ви могли навчити інших в цій категорії. В нас є тут Алекс Старцев, який запропонував PDD, what to include, how to simplify. Давайте ще на протязі наступної хвилини додамо декілька тем. Я додам ще одну хвилину на цю категорію, тому можемо брати sticky notes і ділитись знаннями. Це Алекс. Ти розглядаєш процес майнинг, це тільки UiPath suite, так? Ні, мені здається, що... Так, я розумію. Мені здається, що в цілому ком'юніті вона не зосереджена тільки на UiPath. Звичайно ж, ми всі працюємо з UiPath, але як на майбутнє я писав, мені здається, що це простір, де ми можемо взагалі обмінювати знаннями не тільки в рамках UiPath. Ми можемо своїм фідбеком і допомагати UiPath розвиватися, але також мені було цікаво, якщо ви користувалися якимись іншими тулами, однозначно, типу, let's talk about it. Ми можемо виділити окрему сесію і поспілкуватись про це також. Тому я б не обмежував це тільки продуктами UiPath. І це все стосується також менеджмент тулів, тобто є Automation Hub, але є також, ми, наприклад, ведемо проекти в Azure, і ми тільки збирали ідеї на початку Automation Hub. Ми дуже задоволені, як працює Azure, деколи ми ведемо це в Jira. Тому давайте не будемо лімітувати себе тільки одним продуктом, а включимо його просто як один з... Якщо є досвід в процес майнінгу в інших технологіях, круто, let's talk. Це варто взагалі окремий івент провести про це десь восени, там було б дуже добре. Так, пропонуйте його, будь ласка, в темах і будемо голосувати. Однозначно було б круто. І також, якщо у вас є якась інформація, якою ви могли поділитись в цій частині, то будем раді однозначно. Окей, добре, ми підходимо до наступної теми, де, мені здається, ми більше будемо як вдома. Це design and develop. Тобто я сюди спеціально включив також технічний дизайн, тому що я бачив, що досить багато
девелоперів, ми коли також гайремо людей, ми бачимо, що досить багато людей, в принципі, не використовують SDD, а прямо з PDD починають писати код. І мені цікаво взагалі, яка практика у вас, тому я включив сюди і дизайн, технічний дизайн, SDD, і девелоп. Тому давайте зараз поспілкуємося, виділю на це трошки більше часу, типу я виділю 4 хвилини, і давайте накидаємо ідеї і по розробці, по тулам, знову ж таки по тулам. Цікаво отримати досвід не тільки по UiPath, але можливо вже хтось працює з Python, ми зараз якраз активно розвиваємо це в нас інтернелі. Так само чат-боти, так само цікавий досвід з аплікаціями в цілому, з якимось юзер-інтерфейсом, long-running processes. Тому там є досить багато тем, про які варто спілкуватись. Я бачу менше і менше людей активні, багато тусять в колонці others. Let's go to design and develop. Типу, мені здається, так як в нас досить велика частина – це розробники, було б круто, якби ви накидали свої ідеї, тому що потім ми, як розробники Developers for Developers, ми зможемо і підготувати багато крутих тем для вас, і презентувати, і дізнатись, можливо, щось нове. Цікаво також про рефреймворк, можливо, буде комусь поговорити. Чи маєте ви в компанії свої фреймворки, чи використовуєте класичну, якщо використовуєте класичну, чи модифікували, чи не модифікували. Та мені здається, досить багато різних тем. Поки ви додаєте теми, я буду поступово, я блокую попередні колонки, але якщо ви забули і ви ще щось хочете додати до попередньої колонки, ви можете просто взяти новий стікер і вліпити туди все, що ви хочете. У вас буде просто два стікери, ми це все одно асоціюємо з вашим ім'ям в кінці. Good. В нас залишається ще хвилина, я бачу, що ще декілька девелоперів дописують. Я просто прочитаю декілька моментів. Design patterns for development. Олег пише, побудова SDD, коли доцільно розбивати на dispatcher performer. Коротка відповідь, ми майже завжди розбиваємо. Типу, це дуже актуально, коли в нас є великі workload, і так само для license management це дуже критична штука. Якщо використовується тільки один робот, то це важко зрозуміти, але коли у вас є інфраструктура, де у вас є, наприклад, роботів 10, то майже всі роботи ви потім розбиваєте на dispatcher performer. Если возможно связи с разрабами UiPath в целях улучшения интеграции других технологий в UiPath? Є, і через ком'юніті ми можемо також, ми як MVP досить активно спілкуємося з UiPath, і ми можемо навіть організувати, якщо буде зацікавленість львівської ком'юніті або української ком'юніті загалом, зробити такий кол, то ми можемо його організувати. Імплементація Python JavaScript. Cool. Ми якраз починаємо багато спілкуватися про Python Vective, і є декілька людей, які в нас це хочуть активно розвивати. Додаткові програми для автоматизації, Modern Experience, плюси-мінуси. Cool. У нас залишається останні 5 секунд. Я бачу, що ще люди пишуть. Хто пише, хай дописує, без проблем. А зараз я просто виділив тих, хто вже дописали. Мені здається, так як це наша основна частина, основний такий філд, я виділив додаткові 3 хвилини на те, щоб ви могли внизу написати, чим ви готові поділитись в цій категорії. Типу, що ви знаєте, чим ви хочете поділитись в цій категорії.
Окей, я бачу всього одна людина додає, і поки я бачу, що ще декілька людей пишуть в верхній частині. Знову ж таки, якщо у вас є чим поділитись в нижній частині, ви можете додавати теми, якими ви готові поділитись з ком'юніті. Тому беріть стікери і кидайте. Це, нагадаю, це технічний дизайн, розробка роботів і комбінування технологій. Цікаво, до цього воно більше було single technology approach, але зараз все більше і більше це все комбінується. Комбінуються чат-боти з UiPath десь може навіть з Power Automate і так далі, і так далі. Тому цікаво дійсно розуміти також, як ви комбінуєте технології. Якщо є якийсь досвід, або як навіть ті самі Invoke скриптів, Invoke макро, .NET, побудування своїх бібліотек. До речі, мене, бачите, досить цікава тема, це custom activities. Також цікаво, чи хтось користується Workflow Analyzer і не на базовому рівні, а чи хтось з вас будував також, чи хтось з вас будував кастомні правила на Workflow Analyzer на рівні C-Sharp, типу не на звичайних налаштуваннях, а там міняв Naming Convention і так далі. Це важлива штука, це Алекс. Це варто було також обговорити. Я трішки займався, але поки закинув на момент. Так. Мені здається, це дуже допомагає в compliance, і було б круто, ну, типу, дійсно, навіть можеш зібрати якісь команду, типу, однодумців, і, можливо, навіть разом над цим попрацювати. Ми були відкриті, тому що це досить цікава тема для проєктів. Добре. В нас залишається 14 секунд, і я бачу, що вже стрілки літають, і ми не особливо щось прописуємо. В нас залишаються дві фази, це тест-деплой, це одна, інша operate-improve. Я б виділив 2 хвилини на тест-деплой, так як, ну, типу, мені здається, тема менша, але знову ж таки, якщо буде інтерес, ми можемо продовжувати. В темі тест-деплой мене особисто цікавить CI/CD, чи хтось вже з цим грався. Я знаю, що, якщо не помиляюсь, Юрій Тимків грався трохи з CI/CD. Якщо я добре пам'ятаю. Так, імплементував CI/CD на Jenkins UiPath. Клас. Можна буде потім поділитись досвідом, тому що це цікава штука. CI/CD, а в цілому тестування. Мені цікаво, хто робить unit testing, як ви його робите. Не знаю, чи хтось вже користувався Test Suite, і я, наскільки ви бачите його. Ну, типу, досить багато є розмов про Test Suite, але насправді я його не сильно бачу applicable для традиційного RPA, можливо, більше для software тестингу, і цей тул, він взагалі передбачається для software тестингу більше. Але в Test Suite для RPA, мені здається, що досить багато зайвого, ну, типу, довше підготуватись до цих тестів, чим їх просто зробити, ну, типу, ручками. Цікава тема від Ксенії, також мені цікаво було почути, в кого з вас в компаніях є dedicated QA для тестування, чи ви як розроби більше робите цю частину. Навіть же, якщо зараз в когось є якісь думки на цю тему, був би радий, якщо ви поділитесь, тому що ми якраз в нас поки немає своїх QA, в нас це зазвичай роблять розробники, але цікаво було б також розвивати цьому напрямку, і, можливо, в майбутньому ми будемо це впроваджувати. Окей, я дам 1 хвилину на пропонування тем. Ми переходимо в нижню частину. Я бачу, що вже Юрій, Віталій додавали туди. Юрій додав CI/CD Jenkins, Віталій додав особливості переходу із теста в продакшн. До речі, дуже обидві теми цікаві, але в нас є досить багато тем і топіків, і відкритих питань по цій темі. Переход із теста в продакшн, особливо коли це робиться ручками. І secure deployment. Це досить secure deployment. Compliance. Досить нецікава і нудна тема для розробників, але дуже часто
піднімається в менеджменті, ну, типу, compliance коду, compliance процедур. Окей, у нас залишається останніх 10 секунд, і ми переходимо до останньої теми. Це operate, improve. Тобто, коли вже роботи в нас є в продукції, коли вони вже біжать, там є дуже багато крутих штук, які можна навчитись. І давайте зараз виділимо там, не знаю, хвилинку-дві на цю тему. Також я виділяю 2 хвилини, і потім, можливо, ще додам хвилину на додавання ідей. Що тут можна проговорити? Мені цікаво, чи використовуєте ви Kibana, UiPath Insight, Tableau, Power BI і якісь інші типу reporting тули. Ми використовуємо Kibana досить активно, і в мене окрема запис на англійській, вона десь рік-півтора стара, але все ще актуальна. В нас є стандартні дешборди для Kibana. Є багато, ну, типу, іншої штуки. Є в нас така штука, називається Dynamic Allocation. Її робив Богдан, який зараз також серед нас. Ми робили разом штука, яка це типу динамічна локація роботів таким чином, щоб ми максимально використовували ліцензії, що під цим розуміється, це те, що ми можемо використовувати unattended ліцензію там вплоть до 90%, типу роботи біжать 22 години з 24 і ніколи не блокують один одного, дають можливість там більш важливим процесам запускатись спочатку, а потім менш важливі процеси йдуть і так далі. Тобто це не статичний скеджулінг, а більш динамічний. Ми б могли також цією інформацією до якоїсь міри ділитись. Тому reporting for robots license. Також цікаво, наскільки ефективно використовувати ліцензії, тому що досить часто є така штука, що купляється ліцензія там unattended, а вона працює там 3 години в день. Або навпаки, одна ліцензія працює там годин 8, але так як неправильно використовується, то вже треба купляти нову, тому що години якось пересікаються, і неможливо 2 роботи запустити в один той самий час. Ми можемо про це поспілкуватись, тому що в нас є utilization. В нас є проекти, на яких в нас є більше 200-300 роботів, і на них, ну, типу, там взагалі інші процеси йдуть для алокації ліцензії. Окей, небагато в нас було топіків. Юрій Тимків все ще думає, не думає, що туди додати. Я заблокую останню колонку, і в нас є також Other, тому якщо у вас є ще щось, що ви хочете додати до Other, якщо цікавлять будь-які інші теми, то давайте їх, ну, швидко там напишемо за останні 2-3 хвилини і можемо, так, можемо обмінятись фідбеком, типу можемо поспілкуватись на тему MVP і на інші теми. Окей, добре, давайте виділимо 1 хвилину на Others. Якщо є теми, якими ви готові ділитись або хотіли почути в категорії Others, давайте додамо, але я бачу, що вже активності досить мало, тому я так розумію, що більшість вже все додали. Досить продуктивно, досить цікаво. Якщо подивитись, то в нас, я не знаю, так на скидку стікерів 50 точно є, і на кожному стікері більше, ніж одна тема, тому що буде відбуватись потім, ми їх всіх консолідуємо, зробимо красиву таблицю для голосування, і ви самі зможете проголосувати за ті теми, які найближчим часом будуть додаватись, ну, типу, до івентів ком'юніті, так само, як ми в найближчих днях об'явимо переможців з футболками. Цей документ я заблокую, і в цьому документі також буде можливість ще декілька днів після цього додавати інформацію в цей, ну, там, я не знаю, напевно, завтра ввечері ми його закриємо, тобто ще до завтра ви можете додавати інформацію, і потім ми відкриємо голосування і відповідно будемо вручати футболки. 53 хвилини. Мені здається, що це все, що стосується формуємо ком'юніті разом. Зараз я більше відкрив open discussion, і поки ми будемо спілкуватись, тут вправо, що якщо ви подивитесь на мій екран, тут вправо, що є фідбек, і мені цікаво було зрозуміти, наскільки вам сподобався такий формат, що сподобалось, що можна покращити, тому що, знову ж таки, ми формуємо це разом. Хотілося б, щоб, ну, типу, розуміти, знову ж таки, це не ідеальний формат,
Є однозначно те, що можна покращувати, є те, що я вірю, що і буде щось, що вам сподобалось. Поки там пишуть фідбек, фідбек є анонімним, тобто не обов'язково писати ім'я на фідбек. Якщо хочете, можете писати, якщо ні, то ні. Можете там писати будь-що українською, російською, з матами, без матів, типу up to you. Це все. Я зараз заблокую основну частину, щоб в нас не повидаляли ідеї. Може статись випадково, не обов'язково хтось задумав щось погане. Тому я зараз буду блокувати ідеї, щоб ми могли порахувати всі. Можна писати фідбек і давайте спілкуватись. Один з фідбеків – це знайомство голосом. Не знаю, хто це написав, але є можливість зараз, типу, в нас є час. Особисто в мене немає наступного мітингу, я був би радий залишитись і ще просто поспілкуватись, повідповідати на якісь питання. І дуже скоро ми на основі цього воркшопу будемо формувати найближчий івент. Знову ж, не хотілося просто там приходити і казати, я там експерт в цьому, я вам зараз буду розказувати, але хотілося саме почути від вас, що вам цікаво, якось замачити це з тими людьми, яким цікаво про це розказувати. Good. Я багато говорив, говоріть ви, ну, типу, знайомство голосом хтось писав. Давайте знайомитись, розказуйте. Давайте знайомитися. Це я написав, мене звати Віталій Береза, я працюю в компанії Talent Systems, займаюся роботизацією вже порядка 6 років. К сожалению, я сейчас должен бежать на другую встречу, но как пожелание на следующее, мне очень интересно, из кого состоит наша комьюнити, кто чем занимается, кто на чем специализируется, и с кем о чем можно говорить, возможно, даже за пределами комьюнити, потому что реально вот этого общения, его сильно не хватало, поэтому Эд, спасибо большое, что ты сумел это все организовать. Да, спасибо за фидбэк, и надеюсь, что... А вы, Виталий, где находитесь, или ты? Так мы говорили, что на ты. Да, я... Давай на ты, я нахожусь в Киеве. Круто. Окей, в Киеве есть тоже своя комьюнити, я хотел бы попасть на обе. То есть, если будут делаться онлайн, то я прилетел с Братиславы и в одну, и вторую, чтобы увидеться лично. Круто, спасибо за фидбэк. По поводу того, кто в комьюнити, мы сможем потом, я не знаю, это только начало, поэтому будем это развивать и такой, ну, в такой форме, как сегодня, мы насобирали кучу идей, более-менее понимаем, кто есть кто, можно это развивать и добавлять также другие аспекты, ну, там, по технологиям, по инфраструктуре и так далее, спрашивать, кто чем занимается, и потом расширять это понимание, кто есть кто в комьюнити и общаться и вне комьюнити на эти темы. Good. Я бачу, що по фідбеку також вже досить багато додали різних, різних коментарів. Я заблокую останню колонку. Якщо буде цікаво ще щось додати, ви все ще маєте змогу додати, просто додавайте новий стікер. Чи є якісь питання в кінці, або якийсь фідбек, якщо комусь цікаво проговорити, типу, можемо проговорити. Хотілося б наступного разу побачитись особисто. Any comments? Я бачу, що поступово люди... Зараз нас 20, було максимум, наскільки я пам'ятаю, було 24. Якщо є якісь питання, побажання, варіанти для наступних тем, все це ще буде відкрито, тому ласкаво просимо, як кажуть. Давайте подивимося, що ще нам залишили в коментах. How to become MVP? Це досить індивідуально, можливо, я швидко прокоментую по питанням. How to become MVP, говорячи про MVP, немає одного якогось рецепту, що треба там робити такий-такий крок, і ти стаєш MVP. Давно це було по активності на форумі, але зараз, типу, зараз це комбінація, хтось активний на форумі, хтось робить івенти, хтось робить... не знаю, якийсь, хтось дуже активний в соціальних медіях, там веде YouTube-канал і так далі, воно виміряється by contribution to community. Типу, якщо у вас є щось, чим ви могли поділитись з community, то на основі цього можна потім стати MVP. В мене було спілкування з одним колегою, його звуть Андрій, я не знаю, чи це той Андрій, який зараз тут, але ми планували зробити статтю на цю тему. Тому я буду радий потім окремо, якщо буде цікаво, поділитись цим, і навіть було б круто мати також українського MVP, і ми, ну, типу, я радий всіми
силами, ну, підтримувати цю ініціативу. Типу, я себе також вважаю українським MVP, але прикольно було б мати якось прямо в Україні, в Україні. Тому буду радий поспілкуватись. Пам-пам. What else? Крутий інтерактив, супер. Ми мало спілкуємося, але багато. Добре, офлайн, зрозуміло. Agenda before meeting about what would be asked, discussed to have more time for ideas. Noted, хороший фідбек. Так, певно, якби я вам це дав знати наперед, ви б могли підготуватись. Не знаю, якби ми це здали знати наперед, чи... Ну, не знаю, воно може просто деколи, коли може із... руйнуватись саме розуміння цього івенту. Люди представляють собі це якось по-іншому, потім хтось може не прийти, хтось навпаки його зацікавить, щось інше. Тому, але, в принципі, як фідбек, make sense, ми будемо, будемо наперед давати знати адженду. Добре. По часу в нас якраз п'ята година, sharp. Є ще якісь питання? Я можу залишитись на 5, на 10 хвилин, взагалі без проблем. Якщо є якісь питання, кажіть, залишайтеся. Якщо ні, то я хотів би подякувати вам за участь сьогодні. Як фоллоуап, ми зробимо відео цього івенту, я кину також всі результати, об'явимо потім переможців футболок. Ну, типу, як людей, які виграли футболки. Якщо це буде одна і та сама людина на дві категорії, то ми виберемо номер два. Щоб одна людина не отримала дві футболки, це буде досить нудно. То ми переконаємо, що три різні людини отримають футболки. Any questions? Привіт, у мене є питання. Так. Де можна слідкувати за ком'юніті, може, якісь соцмережі? Я просто ніде не реєструвався. Мене сюди запросили. Один з учасників, от я, тому я трохи не в курсі. Так, ми зараз створюємо додатково LinkedIn групу. Я не знаю, чи ви є на LinkedIn. На наступному івенті ми також покажемо LinkedIn лінк. А зазвичай, якщо ви підписались на, ну, типу, коли ви додавались, ви автоматично підписались на так, Юрій додав лінк, вам будуть завжди приходити нотифікації, коли організовується щось в Львові. Так само я показував, я зараз кину слайд на київську ком'юніті. Ви можете додатись там, і ви будете в курсі, коли, ну, коли щось відбувається, ви будете отримувати імейл з цією інформацією. Я також буду робити розсилку, на якій ви зможете, ну, типу, на якій я також додам ссылку на київську ком'юніті. Тому що, як я казав, ми співпрацюємо, і ми хотіли б, щоб, ну, типу, ми не повторяли контент один одного, а скоріш доповнювали, і все ще... Це, ну, типу, мені здається, ми одна ком'юніті. Ну, типу, я це сильно якось не розділяю. Ну, ми хотіли просто разом розвивати це. І якщо ви знаходитесь в якомусь іншому місці, ми можемо допомогти відкрити ком'юніті там. Так, да, дякую за посилання. Так. Good. Є ще якісь питання або якісь побажання? Можемо поговорити так само про покращення. Whatever. В мене є деякий час, після чого ми будемо закінчувати цей івент, якщо немає інших питань і пропозицій. У мене є питанечко. Це Алекс так. Із київської ком'юніті. Все дуже добре, все дуже цікаво. У мене таке питання на рахунок, а хтось із нас зараз працює із українськими замовниками? Робить процеси на UiPath під українських замовників. Мені було б цікаво знати про досвід і взагалі. В нас який є хлопець, ринок зараз, да? Так. В нас є хлопець, який робив. Ми особисто не як Active, ми не робимо зараз українськими замовниками. В нас є офіси у Львові, в Києві. Але в нас є хлопець, який працював до цього з українськими замовниками. Тому може якось офлайном потім можемо проговорити. Так. Просто самий ринок RPA в Україні досить маленький, я би сказав, і багато компаній, навіть досить великих, просто про RPA майже і не знає. Або вони думають, що це дуже дорого. Ну, так, звісно, UiPath ліцензія, воно все не дешеве, але так, це треба популяризувати. Так, я згоден, і по поводу дешево-недешево, мені здається, що this is the question of return of investment. Тому, наприклад, 100 тисяч євро – це багато чи мало? Так, depends, типу, якщо воно генерує якийсь, ну, типу, хороший там бенефіти компанії, то навіть 100 тисяч – це небагато, так? А деколи навіть там, я не знаю, 20 євро дати за маленьку булочку – це багато. Тому це питання, ну, типу, return of investment. Але так, я згоден, що мені здається, що поки
ком'юніті невелика, але step by step, я впевнений, що разом з вами будемо розвивати. Якщо не помиляюсь, ви один з організаторів, або ти один з організаторів. Так, я Олександр Старцев. Так. Ми там організували в квітні місяці помаленьку. Так. Так, розвиваємося. Будемо розвиватись разом, ну, як я згадав, мені здається, згадав декілька разів, я не знаю, чи ти спочатку, але я вас декілька разів згадував, мені здається, що ми разом будемо розвивати. Так. Дякую. Good. Є ще якісь питання, коменти, побажання? Окей. Doesn't look like. Тому, якщо немає, я бажаю всім гарного вечора. На протязі наступних днів ми будемо консолідувати цю всю інформацію. Якщо ще будуть якісь ідеї, заходьте, пишіть. І будемо на зв'язку. Я дуже вдячний всім, хто приєднався, хто був активний. Деякі люди повинні були вийти скоріше. Але дякую всім, хто долучився. Мені здається, вийшло досить інтерактивно. Бажаю гарного дня і до зустрічі. Сподіваюся, офлайн. Бай-бай. Дякуємо. Дякую, до зустрічі.